Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І наразі ми говоримо про те, як вберегтися від обмороження. І в наших гостях завідуючий навчально-тренувальним відділом обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Гліб Барков. Вітаємо вас. Вітаю. Ну що, похолодало, але ще не захурделило. І, власне, як не замерзнути, як не отримати обмороження та охолодження, сьогодні почуємо від вас. Почнемо, перш за все, з статистики. Яка кількість випадків обмороження з 1 грудня? І які є цифри? З 1 грудня 2022 року по 10 січня 2023 року бригадами екстреної медичної допомоги Дніпропетровської області було надано допомогу 76 особам. З них 75 було госпіталізовано. Найбільша кількість звернень була 8 січня 2023 року. Це був найморозніший день, там звернулося за допомогою 15 осіб. З усіх 76, 8 осіб перебували в тяжкому стані, 56 осіб були у стані середньої тяжкості та 12 були у задовільному стані. В основному всі постраждали були особами працездатного віку, проте було і два виклики до дітей. Одна дитині було 2 роки, іншій 13. Угу. Ось так. Давайте пояснимо глядачам, в чому різниця переохолодження і обмороження, або це взагалі ті ж самі речі? Ні, звісно, це не ті ж самі речі. Заразом це холодова травма. А і холодова травма – це травма, при якій основним пошкоджуючим фактором є саме холод. А отже, реакція організму на цю травму може бути або загальною, це є загальне переохолодження, або місцевою. Це є локальне ураження, тобто обмороження чи відмороження. Угу. Скажіть, які бувають ступені та види так холодової травми? Відмороження, якщо ми говоримо про обмороження, тобто про локальну реакцію, то відмороження – це патологічний стан тканин, який відбувається локально під впливом низьких температур навколишнього середовища. І це ураження буває 4 ступенів тяжкості. Перший ступень – це легкий, при ньому відбувається збліднення шкіри, дещо зменшена чутливість шкіри, можливо, запалення, напряг, помірний біль. Проте всі ці симптоми проходять досить швидко, за кілька днів. І, можливо, тільки наприкінці буде відчуватися якийсь свербіж шкіри, можливо, незначне єлущення. При другому ступені середньої тяжкості, вже відбувається некроз поверхневих шарів тканин. На шкірі можуть з'являтися пухирі з прозорим вмістом, і буде відчуватися досить такий сильний біль. Серед загальних ознак, можливо, підвищення температури, можливий дещо знову. При третьому ступені відмороження вже відбувається більш глибокий некроз тканин і з'являються пухирі вже з вмістом темної рідини. Спочатку чутливість зникає зовсім, а через 2-3 дні з'являється просто такий нестерпний біль. Захворювання також може супроводжуватися виділенням поту, ознобом, апатією, тобто є вже якісь загальні проявлення цієї хвороби. І при четвертому ступені це вже глибокий некроз аж до кісток, тобто некротизуються всі тканини. Спочатку з'являється пухирі з вмістом чорної рідини, потім через декілька днів шкіра, вражена ділянка, висихає, муміфікується, тобто відбувається муміфікація тканин. Навіть так. Щодо загального переохолодження, там також є 4 стадії або 4 ступеня. Перше – це легке переохолодження або адинамічне. При цьому ще включені всі компенсаторні механізми, озноб, тобто м'язове тремтіння. Також шкіра вкривається такими невеличкими пухирцями, ну, так звана гусяча шкіра. Це відбувається саме при легкій стадії. При середній стадії, але вона називається ще сопорозна, вже відключаються всі ці захисні механізми. Людина приймає позу, при якій найменше виражена тепловіддача, тобто вона приковує до себе руки, вона скручується як кішка у клубок, і вона знаходиться у цій позі. Нема вже ніякого тремтіння м'язового, тобто вона от так себе відчуває. І наступне
стадія, це вже стадія важка або коматозна, де людина вже втрачає свідомість. І найстрашніша остання стадія – це стадія глибокої гіпотермії, при якій можливі вже навіть вітальні порушення, тобто порушення життєвих показників, таких як дихання і серцебиття. Скажіть, будь ласка, чи можна отримати холодження, вороження, взагалі холодову травму при плюсовій температурі? Так, так. Температура взагалі не має вирішального значення, навіть при температурі плюс можна отримати і відмороження, і можна і загальне переохолодження. Набагато більшу роль в цьому випадку грають інші фактори, такі як швидкість вітру, вологість повітря, тривалість дії цих факторів. Також дуже важливо взагалі загальна опірність організму холодові травми. Тобто, якщо людина виснажена, якщо у людини там знижений імунітет, авітаміноз, якщо це людина з якимись хронічними захворюваннями, якщо вона з травмою, пораненням, крововтратою, зараз це, на жаль, дуже актуально, всі ці фактори можуть спричинити те, що набагато швидше розвинеться загальне переохолодження. Одежа, погана одежа, якщо вона стискає рухи, якщо це взуття, яке здавлює ноги, порушує кровообіг, звісно, це теж будуть факторами, що будуть сприяти більш швидкому розвитку і переохолодження, і відмороження. Тому не тільки температура, і її рівень, тобто не потрібно, щоб було -20, -25. Зрозуміло. Чи будуть питання? Ні, все, взагалі. А в мене ще будуть тоді питання. Скажіть, от ще трохи порад, як одягатися і як вберегтися, і от чи є окремі поради саме для дітей? Поради дуже прості. Вони дуже прості, просто про них треба пам'ятати. Тобто це повинна бути гарна одежа. Одежа повинна бути по температурі навколишнього середовища, вона має бути комфортною, вона має бути правильного розміру і вона має бути з натуральних карбованих тканин, тобто не синтетика. Обов'язково треба пам'ятати про шапку, навіть якщо вона псує прекрасну зачіску, все одно її потрібно одягати і потрібно одягати рукавички. Справа в тому, що через долоні та через голову ми втрачаємо багато тепла, тому їх треба захистити. По-друге, потрібно рухатись. На вулиці потрібно рухатись, навіть якщо ви стоїте на місці, вам нікуди йти, можна пострибати на місці. Ще дуже добре обійнятися. Ну, про це треба попередити спочатку ту особу, з якою ви збираєтесь обійматися. Про це буде дуже корисно і вам, і їй також допоможе зігрітися. По-третє, перед виходом на вулицю треба добре поїсти, тому що організму потрібно буде багато енергії, щоб зігріватися. В нього потрібно бути. І ще такі моменти. Протипоказано категорично куріння та вживання алкоголю. Куріння звужує периферичні судини, тому кровообіг гірше і це сприяє відмороженням. А алкоголь, він збільшує тепловіддачу, тому спочатку здається, що тобі тепло, проте ти дуже швидко втрачаєш багато тепла і змерзнеш набагато швидше. Тому ніякого куріння алкоголю краще вже взяти в термос гарячого чаю і пити його. І вдягнути бабусині гамаші. Так, точно. Питань немає, так? Чого хотілося наостанок ще сказати? Наостанок щодо дітей ще хотілося б сказати, що так, поради ті самі для дітей, проте їх контролювати повинні саме батьки. Тобто, як одягнеться дитина, як буде рухатися, то знаєте, буває, тато на санчатах везе дитину, тато рухається, йому добре, йому тепло, а дитина не рухається, сидить, вчепилася руками в металеві ручки. І так півгодини, годину, а потім не розчепити руки, не встати, ноги би заніміли, пальці неможливо. Це великий ризик якраз відморожень. Тому повинно, щоб виконувалися всі ці поради, мають слідкувати батьки. Дуже вам дякую. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з завідувачем навчально-тренувального відділу обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Глібом Барковим про те, як вберегтися від обмороження та охолодження. З вами була Анна Гравенчук, телеканал «Відкритий». Дякую, що нас дивилися.